Якщо це заплановано, то це не дежавю. Це просто, скажімо так, я скажу м'яко. Це непослідовна політика держави по відношенню не тільки до каналу, по відношенню до народу. А можна в цій ситуації використати грубіше слово, воно буде відповідати дійсності. От. І це перше, що хочеться в цьому випадку сказати. І друге, подібна підміна понять, субсидії на виділені ресурси для послуг і так далі. Це наслідок того, що зміст, який пропонує канал, не подобається. А не подобатися він може тільки одному центру – це Банковій. Я про це не раз казав, і звідти йде сигнал закрить, перекрить, досягти максимальної лояльності, підспівування і так далі. Це ж... А где, в каких кулуарах, на каких переговорах мог состояться такой разговор? И на каком уровне? Это уровень президента или уровень, я не знаю, того же Ермака, того же главы офиса президента или самого Резникова? Мог ли он автономно принять такое решение? Такі рішення не приймаються поза президентом. А те, що це прийнято на самому верху, в мене сумніву ніякого немає, але механізмом втілення цього, безумовно, був керівник офісу. І це традиційно в українській політичній історії верхів так відбувається. Для того, щоб прикрити рішення першої особи, механізм реалізації запускається через керівника офісу. Звідки це пішло? Не випадково прийняття цього рішення співпало із зустрічі політичних радників. Це було наслідком прямим. Для мене очевидно, що там було досягнуто якогось обміну. Десь щось обміняли на цю суму, бо канал поперек горла вже стоїть Кремлю. Із-за того, що в Криму канал чують, канал бачать, канал слухають. Ну, а ви прекрасно розумієте, як Кремль відноситься до татар в Криму. Тому що це той острівок, який залишається джерелом протистояння, боротьби безпосередньо в самому Криму. І тому Кремль буде робити все для того, щоб, використовуючи свої сили, київських контрагентів, для того, щоб задушити цей канал. Бо, зрозумійте, на сьогоднішній день інформаційна політика – це не просто інформація, це механізм управління процесом, впливу на ситуацію. І, ви набагато краще за мене знаєте, як в Криму намагаються Кремль поділити кримських татар. Як підкупити, як разделяя власть твой, работает, в принципе, очень хорошо. 1783 года это продолжается по сегодня. Я днями почув цю фразу про те, що там Меджліс свій час прийняв якісь рішення. Знаєте, я представник того народу, по відношенню до якого існувало поняття «українська зрада». Я знаю, що таке, коли у 1943-му почали насаджувати зраду кримських татар. І потім це закінчилося депортацією, бо Москва завжди так діяла. І от коли мені кажуть, що оця підготовка була там з якихось причин, нічого подібного. А це спланована акція, спочатку в інформаційному плані, розповсюдження цієї брехні, тому що ніяких рішень подібних не було, які рекламуються. А потім ця інформація була вкинута на переговори. Можу вам сказати, що у 2015 році під час розмови в підгрупі політичній в Мінську не одного разу це питання звучало з російського боку. Тому для мене це не є нова річ про те, що там от такі-сякі, що вони приймали якісь рішення і так далі. Пам'ятаєте, я колись в цій студії казав про те, що невчасно прийняті рішення про введення закону про правовий режим воєнного стану, про оборону, приведуть до того, що ті, хто захищав державу, хто робив якихось кроків, будуть звинувачені в тому, що вони робили це, робили те, робили те. Треба зрозуміти, що 2015, 16, 17 рік люди, які рятували державу, вони діяли в силу власної ініціативи. І їм зараз починають закидати, що ви такі-сякі. А ви де були? От ті, хто це закидає, це по-перше. А по-друге, на сьогоднішній день це єдиний канал, який дозволяє акумулювати навколо себе кримських татар, українців в Криму, об'єднати їх і
тримати з ними зв'язок. От, материкової частини з людьми, які там знаходяться. Тим більше треба розуміти, в яких умовах вони знаходяться. А тепер паралельно поставте тих, ну, даруйте, але ж ми бачимо, хто перейшов на сторону Кремля. І от, як вони солодко співають про Кремль. І тепер от уявіть собі, що на фоні цього приймається рішення про ці нещасні, насправді, 50 мільйонів. Ну да, в рамках бюджету. І як тоді виглядають всі ті, хто відстоював там державу, хто боровся за нею, хто рятував її честь і людей у тій ситуації?